Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба та державний секретар США Ентоні Блінкен провели телефонну розмову, головною темою в якій була військова допомога Україні для захисту від агресії РФ. Про це Дмитро Кулеба повідомив у своєму Твіттер. Зброя була основним фокусом моєї телефонної розмови із паном Блінкеном. Ми скоординували подальші постачання зброї від США та партнерів. Військова допомога Україні скорочує тривалість війни і залишається найкращою інвестицією у довгострокову безпеку Європи та світу, зазначив він, додавши подяку за незмінну підтримку США. Нагадаємо, раніше міністр оборони України Олексій Резніков після розмови з міністром оборони США генералом Ллойдом Остіном анонсував нову безпекову допомогу від Сполучених Штатів. Незабаром до України прибуде більше безпекової допомоги зі США. Про це заявив український міністр оборони Олексій Резніков за підсумками розмови з головою Пентагону Ллойдом Остіном. Очільники оборонних відомств також обговорили проведення нового засідання контактної групи з оборони у форматі «Рамштайн». Найостанніше четверте таке засідання відбулося наприкінці липня і зібрало представників із понад 50 країн світу. Напередодні ж в інтерв'ю виданню Washington Post Володимир Зеленський розповів про значення для України західної зброї. За його словами, поставки важкого озброєння суттєво змінили ситуацію на полі бою. Серйозні потужності, які нам потрібні були, такі як, наприклад, «Хаймерс» зараз всі бачать, там, або артилерія 155, танки, літаки, я в цьому мовчу, і у нас всього цього не було і не було можливості це купити. І я їм сказав, наша держава нікуди не побіжить, ми готові боротися, дайте зброю. Як тільки нам передавали, ми боролися. А своєю чергою 17 відомих американських експертів на сторінках видання The Hill закликали президента США Джо Байдена різко збільшити допомогу Києву, щоб підтримати український контрнаступ. Зокрема, аналітики закликають збільшити кількість установок «Хаймерс», а також надати Україні далекобійні ракети «Атакамс», дальність яких сягає 300 кілометрів. Україна має отримати можливість відтіснити російські війська з територій, зайнятих з лютого цього року, а згодом і звільнити території, захоплені Росією після 2014 року, наголошують експерти. Катю, якими б не були результати, так все-таки більшість в Конгресі, як і республіканці, так і демократи, міцно підтримують Україну, принаймні заявляють про це. Одна з останніх великих ініціатив, яка отримала попереднє схвалення в Палаті представників, стосувалася навчання українських пілотів на американських винищувачах, зокрема F-15 та F-16, пам'ятаємо так. На якому етапі зараз перебуває ця пропозиція конгресменів? Чи чуємо ми щось від законодавців, а можливо також і від українських пілотів? Насправді в Конгресі є кілька ініціатив важливих для України. І тренування українських авіаторів є однією із них. І, зокрема, із позитивних для України новин є той факт, що в оборонний бюджет внесли поправку про тренування українських пілотів на сучасних американських винищувачах. Щоправда, коли це саме відбудеться, наразі незрозуміло і невідомо. Водночас, учора мені вдалося поспілкуватися з одним із українських пілотів, який сказав, що попри те, що точних дат таких тренувань зараз немає, вони вже готуються і є дуже позитивно сприйняли таку ймовірність, і навіть попри активну війну з Росією, вони зараз вже готуються до ймовірності таких тренувань. Пропоную заслухати його коментар просто зараз. Ну, щодо тренування, поки що ми тільки очікуємо, ми готуємось, ми працюємо над мовною підготовкою, також хлопці всі прониклися тим, що з'явився шанс на це, тобто вже ці законопроекти і взагалі ця увага міжнародна, вона дала хлопцям надію на те, що це дійсно можна реалізувати і мотивувала до того, що дійсно зараз навіть на базах розосередження по аеродромам по всій Україні хлопці все ж таки намагаються якось виділити час на самопідготовку і трошки згадати англійську мову, щоб дійсно якомога швидше інтегруватися в це навчання, коли дійсно буде вже рішення. Тому по самому безпосередньому навчанню просто поки що чекаємо.
Нагадаю, що самі в мирний час такі тренування зайняли би десь рік, щоб переналаштуватись, перенавчитися на нові сучасні винищувачі. Водночас, як стверджують українські авіатори, з якими я спілкувалась, для пришвидшена схема цих тренувань, якщо вони найближчим часом відбудуться, займе все одно десь 6 місяців. Тобто все одно для цього потрібно буде як мінімум півроку. І такі терміни погоджують не лише в українські авіатори, але також і американські авіатори, що саме 6 місяців знадобиться для пришвидшеного терміну таких навчань. Так, дійсно, Катю, будемо стежити. Також ми чули, що і американські законодавці, і посадовці кажуть, що ця ініціатива, вона більше на довготермінову перспективу. Але, дійсно, будемо стежити так, як буде розвиватися ці події також. Катю, дуже тобі дякую. Нагадаю, з нами була Катерина Лісунова на зв'язку із Конгресу США. А ми переходимо до українських тем. Бої за Херсон супроводжувалися викраденнями мирних жителів російськими військами. Міжнародна організація Human Rights Watch називає серед причин подібних переслідувань збір інформації та спробу залякати мирне населення, щоб змусити людей припинити опір. Журналісти «Голосу Америки» знайшли родичів та друзів деяких зниклих українців. За їхніми словами, людей продовжують затримувати і зараз, після чого російські військові везуть їх у невідомому напрямку. Тему продовжать Ануша Батісян та Юрій Мамон. Наводкою про місце знаходження викрадених українців часом стають найнесподіваніші джерела. Ігор Кураян, батько Карини, садівник і власник магазину взуття в Херсоні. Він приєднався до територіальної оборони в перший же день війни. Російські військові взяли його в полон 6 квітня. Прийшли за ним на роботу. Спочатку, за словами його доньки, були захоплені соціальні мережі Ігоря, де від його імені публікували звернення, щоб бійці територіальної оборони Херсона припинили опір і здали зброю. Потім він з'явився в ефірі проросійського каналу в Херсоні. Спецназ России задержал отряд тероборони, планировавший нападение на ИВС Херсона. Видео допроса задержанных распространили силовики. Отряд был накрыт в ходе планирования очередного теракта. В числе задержанных оказался украинский бизнесмен, который на деньги херсонцев спонсировал неонацистские формирования «Азов» и «Правый сектор». А 21 квітня його показали в репортажі НТВ про умови утримання нібито полонених українських прикордонників в казармі в Севастополі. Знайома Ігоря впізнала його зі спини. Они одновременно подавали в одних источниках, что они поймали террориста, который спонсирует неонацистов, и вообще там собирался непонятно что. Вот поймали очень-очень опасного человека, садовода. А на других каналах они говорили, что он сам сдался, и потому что понимают, что Россия – это хорошо. Вот как бы несколько мнений на одну ситуацию. Ни одно из них не является истиной. Для украинских военнопленных отведена одна из севастопольских... Благодаря тому, что появилось на последнем кадре твое сюжета лицо, это стало возможным доказать, что он действительно есть, что он там, что его надо обменять. Это позвонила наша вице-премьер-министр Ирина Верещук и сказала, что мы работаем над этим, и что, ну, работа идет. Я очень удивилась, потому что, ну, мне раньше никто вообще не писал. Думаю, ну, значит, может, через неделю что-то будет. И на следующий день она мне звонит, говорила, я же обещала вам, что мы освободим вашего отца. Он свободен. Это просто... Я не знаю, как объяснить, это лучший звонок в жизни. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.